Чоловіча білизна, шкарпетки, футболки – це частина асортименту, який виробляє і продає ветеран Олександр Матяш. Гасло підприємницької діяльності героя нашої розповіді – якість в деталях, дрібниць не буває. Про те, як ветеран створив чесний і якісний бізнес, розповість Яна Холодна. Ми любимо прожати. І у нас є зараз, да, покажу. У нас є трухани. Зараз я покажу. Ось вони. Вони називаються Childhood Biker's Dream. Це мрія дитинства байкера. Звичайні трухани, але якщо придивитися дуже уважно, то тут видно, тут є черепа, щоб мамка не побачила, бо мамі можна сказати, що трухани в квіточку, а насправді вона в черепи. Це святая святих любителів текстилю і якісної білизни. Рожеві, червоні, з черепами та у квіточку. Різноманітність чоловічої білизни на складі вражає. Це класні трухани з укропом. І це геть не заважає вбивати окупантів в цих труханах. В асортименті ветеранської компанії «Регата Клаб» чоловіча білизна, футболки, шкарпетки. Почалося все з білизни, коли Олександр був на фронті, відчув, наскільки важливо, щоб вона була зручною. Повернувся з війни, де служив у батальйоні «Київщина», витягнув із кишені власні 7 тисяч доларів і зробив першу партію, яка, на жаль, не зайшла потенційним покупцям. Я невірно вибрав цільову аудиторію у меседжах до чоловіків. А насправді чоловіки не купують собі трухани. І коли ми змінили меседж, то стало краще. 6 років підприємницької діяльності дали можливість розвинути свою справу, розширили лінійку асортименту від білизни до спортивних костюмів, запустили першу власну виробничу лінію. Це дає можливість самим і розробляти моделі, і відшивати їх. Я позичив гроші, ми закупили обладнання, якого в Києві, в Україні є, в Києві нема. Воно спрощує виробництво, пришвидшує процес і робить його більш досконалим. Продає товари виключно онлайн, за весь час реалізували більше 70 тисяч одиниць. Олександр, як і більшість інших підприємців-ветеранів, не розраховує на підтримку держави, навіть щодо пільгового кредитування. Стверджує, що для того, аби взяти 10 тисяч доларів у кредит, потрібно витратити купу часу на оформлення документів. Простіше звернутися до знайомих. Або до своїх. Своїми ж зазвичай називають таких самих ветеранів. Андрій Козінчук, працюючи з учасниками бойових дій після їх повернення з фронту, каже, що у ветеранському середовищі не прийнято конкурувати. І пригадав, як Олександр допомагав своєму побратиму налагоджувати аналогічний бізнес із виробництва текстилю. Матяш, в нього купа справ було, він відклав свої справи, і 2,5 години він його розчісував з цих футболок. Прописував приклади, все. Але ну це нонсенс, та, щоб ти йшов до свого конкурента, і він відкладав всі свої справи і присвячував тобі, щоб взращувати собі конкуренцію. У мене загалом в Україні немає конкурентів. Всі люди, які виробляють ту саму продукцію, мої товариші. З певним гумором та задоволенням Олександр Матяш розвиває свій бізнес, допомагає пораненим військовим у шпиталях із білизною, робить знижки на продукцію для ветеранів, знімає кіно про війну і мріє про високе, про якість і потужний розвиток українського ветеранського бізнесу в Україні. Я хочу, щоб українське перестало бути синонімом поганої якості. Це, мабуть, моя надмета. Яна Холодна, Сергій Клименко, 5 канал.